Щиро вітаю всіх, хто дивиться програму «На новому ґрунті» на Чорноморській ТРК. Ми починаємо ще одну з цілого циклу розмов про те, як в нових умовах, як за умов повномасштабного вторгнення, за умов війни розвиваються або відроджуються цілі галузі, цілі царини діяльності українців. Сьогодні будемо говорити про кіно і театр, який шлях вони пройшли з 24 лютого, що не вдається, що зупинилося, а що, можливо, не вдається навпаки успішніше і більш ґрунтовно вписаніше, даруйте за неологізм, в міжнародний контекст. З нами на зв'язку співзасновниця Української кіноакадемії, голова наглядової ради Українського інституту, кінопродюсерка Юлія Сінкевич. Доброго здоров'я, пані Юлія. Доброго дня. Ви знаєте, я коли починаю говорити про кіно в складних умовах, в мене одразу така ретроспектива ціла цих складних умов, тому що, ну, починаючи з «Носорога» Сенцовського, попри білборди, якого всі тікали від повномасштабного вторгнення, евакуювалися. Раніше, якщо рухатися, тут ще один хрестоматійний випадок – це «Толока» Іллєнка, яка мала прем'єритися в день, коли ковід почався, і всіх зачинили, і просто це угробило, даруйте мені вже за нечемне слово, прокат. І таких прикладів є насправді. І водночас є дуже багато успішних історій, які попри ковід, попри все на світі, фільми, які крокують, причому тут і про неігрове кіно мова, як, наприклад, Іри Цілик «Земля блакитна, ніби апельсин», і як там Катя зараз на Венеційському фестивалі. Тобто є кейси дуже успішні, але ви точно не так фрагментарно, як я, володієте картиною. Давайте спробуємо узагальнити, що зараз на цьому тлі з нашим кіно. Ну, це дійсно не односкладна буде відповідь, тому що українське кіно, як частина так само української культури, переживає надзвичайно складні часи і трагічні часи, і як, в принципі, весь український народ. І коли почалось повномасштабне вторгнення, то дійсно кілька фільмів були заплановані для прокату. Можна було бачити фотографії, наприклад, бікбордів фільму «Стоп, земля» Каті Горностай, які були там вщент розбиті, але ще це висіло. Що розробили кінематографісти, то в перші ж буквально дні частина пішли, як той самий Олег Сенцов, пішли воювати, пішли на фронт, долучилися або до тероборони, або в ЗСУ. Частина документалістів особливо одразу почала документувати військові злочини, документувати події, робити те, що вони можуть робити найкраще. Звісно, що виробництво ігрових фільмів, серіалів і так далі було зупинено. Хтось евакуювався за кордону, хтось відвіз родину і повернувся допомагати, волонтерити і допомагати вже тут, в країні. Але, звичайно, перший такий період, скажімо, шокового стану, він тривав певний час, але документалісти працювали, вони віддавали свої відео для міжнародних медіа, вони віддавали, завантажували на безкоштовні, наприклад, платформи. Що сталося в розв'язі ігрового кіно, то багато фільмів були зупинені, і в якийсь момент було незрозуміло, чи вони зможуть бути взагалі завершені, як, ким, де, і, власне, за який кошт так само. Ну, так сталося і з нашим фільмом, над яким я працюю, фільм «Яніна», який вже, слава Богу, завершено. Так сталося з багатьма стрічками. Після певного періоду, звичайно, з'явились також міжнародні організації, міжнародні інституції, колеги, партнери, з якими були знайомі раніше, з якими співпрацювали раніше, які були готові допомогти для того, щоб врятувати, власне, українське кіно. І фільми, які можуть ще бути завершені, можуть бути створені. Тому, власне, багато завдячуючи їм, власне, українські проекти не були так прямо покинуті. Зараз вже минуло, власне, 9 місяців, і ми бачимо, що є стрічки, які все ж таки вдалося завершити і навіть представити на фестивалях. А також і почались зйомки навіть деяких нових стрічок. Є вже навіть документальні проекти, які встигли бути зняті під час повномасштабного вторгнення. Це, скажімо, короткі такі форми, наприклад, фільм Дмитра Сухолитко-Осипчука, який був в Сараєва, або Наталка Ворожбит зняла короткий метр, який був показаний на відкритті кінофестивалі «Блокарно». Тобто якісь такі повернення до, власне, своєї творчості, наскільки це можливо, обмеженими ресурсами в небезпечних умовах, воно відбувається. Прокат, звичайно, потерпає, він
він вже не так давно зазнав власне збитків величезних під час пандемії, і тільки-тільки були шанси, щоб щодо виходу з пандемії. І можна було б говорити про те, що він може бути відновлений, але повномасштабне вторгнення, звісно, ці плани порушило. Кінотеатри були зачинені досить тривалий час, але поступово почали повертатись власне до прокату, до показу стрічок. І що дуже радує, що так само відбувались кінофестивалі. Це, власне, наприклад, той самий тиждень критики, кінофестиваль молодість оголосив, що вони матимуть покази. Відбувся дуже цікавий спричинений війною фестиваль, який насправді можливо б і не відбувся до того в Чернівцях. Це було ще влітку, так, в центрі Миколайчука. І власне такі от ситуативні події, але які, в принципі, хоч з метою підтримання кіно, підтримання людей, глядачів, які будуть дивитись, вони мали місце, тому що ми сильні, тому що ми любимо нашу культуру і хочемо, щоб вона жила далі. Як ви ставитеся, якщо вже ми згадали фестивальний рух, до таких от фестивалів в екзилії, чи я не знаю, як їх правильно назвати, як зрештою добре знайомий вам колись Одеський кінофестиваль, який відбувся в Польщі, і зараз ще один фестиваль в там же в Торуні буде відбуватися, це міжнародний етнографічний кінофестиваль «Око», який так само, ну, мав бути на Одещині, це знову таки цей південний регіон, який обстрілюваний, який зараз небезпечний, і на якому фестивалі з великим скупченням людей проводити складно. Але таке переміщення у просторі для фестивалю, ну, я навіть не знаю. Це в будь-якому разі вимушений крок. Наскільки він може бути ефективним? Тут можна дивитися з різних боків. По-перше, з одного боку, звичайно, це вимушений крок. Це дійсно ненормальні умови, але ми бачимо, який зараз є величезний попит і запит на український культурний продукт, на українське кіно, зокрема, і запит його демонструвати, показувати, дізнатись взагалі, хто у нас є. Тому такий спосіб, звичайно, фестивалі, кінофестивалі, вони володіють певною експертизою, і відбором, і кураторським баченням, власне, і можуть такі програми запропонувати. Звичайно, це не можна прирівнювати до того, якби кінофестиваль відбувався в звичайних умовах, але тим не менше, це, власне, направлено на збереження і, можливо, на подальший розвиток того, щоб ці події і, власне, наповнення цих подій, і кінематографісти, які хочуть показати і продемонструвати це кіно, своє кіно, власне, мали такі можливості. Тому це завдяки, знову ж таки, в основному, власне, ініціативі і допомозі міжнародних колег і партнерів. Такою додатковою, скажімо, перевагою, звичайно, є те, що на покази фільмів в рамках кінофестивалів в екзилі можуть прийти ті люди, які, можливо, би не приїхали там в Одесу, чи в Київ, чи в Харків, чи де б не відбувався. Ну, які, можливо, за інших умов взагалі б не побачили це кіно, так? Ну, власне, так. Тобто це хороша платформа для промо, звичайно, українського кіно в першу чергу, але так само і міжнародні фільми, які беруть участь в програмах українських кінофестивалів, для них це теж символічно, для них це теж важливо для авторів цих стрічок, і, власне, оце підтримка і підтримання нормальності існування кінофестивалів і взагалі культурних подій – це дуже важливо зараз. І це так само підтримка і команди, і глядачів, і, наскільки можливо, підтримка авторів. Якщо повернутися до питання прокату, тому що кіно – це, ну, як не крути, а все-таки хоч раз, не знаю, на місяць сходити до кінотеатру. Я зараз час від часу бачу ці зворушливі пости, там, наприклад, про похід в Жовтень у Київській. Боже, ми сходили в кіно і без повітряних тривог, слава ЗСУ, слава протиповітряній обороні. Ну, а є і гірші досвіди, якщо згадати прем'єру «Трав'яти» нещодавню в Київській опері, то там за 10 хвилин до закінчення вистави повітряна тривога і все, виставу не вдалося дограти. Є і позитивний, і негативний досвід. До чого це призведе? Ну, зараз уже навіть не про
розвиток прокату, можливо, мова, принаймні до відродження, до збереження цього як інституції. Чи буде міграція в бомбосховище кінотеатрів? Всі терміново почнуть прибудовувати собі підземні поверхи? Чи що буде, на вашу думку, куди це все рухатиметься? Ну, по великому рахунку, в тих приміщеннях, де базуються зазвичай кінотеатри, укриття має бути, або обладнані приміщення, які можна використовувати як укриття, вони, в принципі, там мають бути, незалежно від того, чи відбувається в країні війна, чи ні, але, звичайно, зараз це стало нормальністю. Я була на багатьох вже показах в Україні і бачу, що, власне, реакція глядачів, коли там пропадає світло, наприклад, або стається тривога, вона досить адекватна, всі сприймають цю реальність як нову, але тимчасово все ж таки реальність, і мріють про те, що буде все відновлено. Прогнозувати дуже складно, тому що це як прогнозувати, коли закінчиться, власне, війна в Україні, і наскільки великим буде руйнування, наскільки буде взагалі цей ринок, так би мовити, і можливість у людей ходити, і бажання ходити в кінотеатри. І тут можуть бути дуже різні розвитки сценаріїв, але я думаю, що, власне, як і з театрами, з оперними театрами, з бібліотеками, і я це казала ще в часи пандемії, думаю, що війна так само не змінить того факту, що попит на, власне, культурний продукт, на кіно і дивитися кіно на великому екрані, навіть маючи можливість дивитись його вдома, це не зміниться. Можливо, об'єми стануть меншими, але глобально, я думаю, що кінотеатри виживуть, і виживуть в тому числі завдяки якимось цікавим релізам. Можливо, там це буде і класика, можливо, це буде кінофестивальні програми, якісь ексклюзивні кінопокази. Тут вони мають бути достатньо креативні для того, щоб розвивати і приваблювати свого глядача. Креативність зараз навіть не в креативних індустріях, мені здається, це така запорука порятунку будь-якого бізнесу. Без неї абсолютно нікуди, доводиться винаходити, перевинаходити іноді якісь підходи, нема на те ніякої ради. Щодо завершення фільмів, виробництво яких от уже на такій фінальній, передфінальній стадії, як з вашою Яніною, наприклад, сталося, перервало повномасштабне вторгнення. Чи існує взагалі якийсь єдиний, знаю, алгоритм виходу все-таки на фінальну стадію до пошуку коштів, тому що часто це просто припинення фінансування, навіть не стільки, скільки фізичні перешкоди до зйомки фільму, хоча по-різному буває. Чи існує якесь єдине бачення для творчих груп, що робити? Ну, власне, дуже шкода, але такого бачення немає, і таким би баченням мало би опікуватись Державне агентство України з питань кіно, як орган, який, власне, займається і опікується кіно, але було дуже очевидно в перші місяці, де і зараз, тим більше очевидно, що, власне, жодних стратегічних кроків для того, щоб зберегти, допомогти і консолідувати зусилля для, власне, збереження і продовження кіногалузі не було зроблено, тому всі, скажімо, успіхи, які були, і успіхи в тому числі в завершенні того чи іншого фільму, це в основному успіхи приватні продюсерів або, скажімо, громадських організацій, але точно не того органу, що дуже шкода, який мав би опікуватись цим. Тому алгоритму тут немає. Ну, ми не підготовлені були, звичайно, до того, що у нас просто може фізично не стати домівок, студій, знімальних майданчиків, але, звичайно, ті фільми, які принаймні завершили знімальний процес, або якщо навіть залишилось там буквально кілька сцен, у них шансів набагато більше, ніж ті фільми, яких повномасштабне вторгнення застало прямо посеред знімального процесу, тому що це половина матеріалу, який вже, ну, буде дуже складно використати. Це, по суті, починати все спочатку. Що буде далі? Я, чесно, дуже песимістично насправді налаштована про ту кількість стрічок, які взагалі будуть показані в Україні, українських стрічок, наступні роки, тому що фільм не робиться один рік, не робиться два роки, в середньому це три, і поки ніяких особливих таких передумов для того, щоб ми бачили, як нові проекти можуть бути підтримані державою, немає. Більше того, скоріше, це шкідницька така діяльність, яка, ну, і демотивує кінематографістів, і навпаки,
ще є певні такі, ставить палки в колеса, коли неможливо далі продовжувати працювати, але тим не менше. З приводу нашого кінематографісти це роблять. З приводу нашого ріднесенького Держкіна, пані Юлія, тут суперечливе у мене відчуття і враження, і вони дуже різняться від того, про який саме період ми говоримо. Тому що був очевидний період ренесансу кіна, який просто дав цілу когорту фільмів і нове, мені здається, вже ціле покоління, а може навіть і не одне прийшло в індустрію. Причому прекрасне, круте, зубате, просто тут можна багато знаків охоти поставити. З іншого боку, от зараз, коли очевидна кризова ситуація, коли Держкіно могло би теоретично бути таким собі фінансовим хабом для того, щоб збирати донейти, які готові міжнародні інституції давати, і вливати нову кров і підтримувати цей процес, відбувається. Ну, з одного боку, наприклад, відбувся цей конкурс кіносценаріїв Netflix, знаменитий. Сумно знаменитий, очевидно, тому що, з одного боку, нібито круті проекти отримали фінансування. З іншого боку, той шквал хейту, звинувачення в міжсобойчиках, який пронісся слідом за цим конкурсом, він залишив, м'яко кажучи, гидотне враження по собі. І мені здається, що там крапки ще взагалі не поставлені. У мене є думка на цю тему, чесно кажучи, я не бачу в тому, тут я можу звучати, можливо, десь як умовно зацікавлена сторона, тому що, по-перше, мій проєкт отримав це фінансування, по-друге, Українська кіноакадемія має до мене стосунок як співзасновниця, але, тим не менше, я знаю навіть, як такі конкурси, Netflix має таку практику організовувати подібні грантові конкурси в різних, скажімо, недостатньо розвинених країнах або країнах, де кіноіндустрія потребує додаткової підтримки. І там абсолютно така сама історія завжди відбувається з результатами, коли дуже велика конкуренція і, звичайно, намагаються знайти якусь зраду. Я думаю, що тут проблема була в тому, і це головна проблема цього конкурсу, що організатори не докомунікували правильно, власне, що допустимо, наприклад, експертам брати участь зі своїми проектами в цьому відборі. Інше питання, наскільки це коректно з боку експертів, власне, все одно подавати. З іншого, знову ж таки, боку, ми знаходимося в ситуації, коли це про виживання, і про виживання за рахунок того, що люди роблять за рахунок своєї професії, а не за рахунок того, що вони підуть працювати там, не знаю, водіями, кур'єрами. Нічого немає проти цих професій, але тим не менше це не є їхньою першочерговою історією. Тому тут, звичайно, тотальна недокомунікація і конкуренція була шалена, і власне це спричинило таке зрозуміле абсолютно обурення і таке емоційне власне накал цієї ситуації. Якщо ми поговоримо про міжнародну репрезентацію українського кіна, не тільки про фестивалі в екзилі, спробуємо так глобальніше глянути. А у мене тут, можливо, це якийсь мій глюк. Я зараз як на сеансі у кінопсихолога практично з вами буду. Поправте мені оптику, так би мовити, там фокус покрутіть, не знаю. Про що я? Я про те, що з одного боку, звісно, ще до війни, до повномасштабного вторгнення, маю на увазі, відбулися події, до яких я сам у себе на Фейсбуці писав, до цього треба було просто дожити. Побачити Роберта Патріка в ролі Захара Беркута, Термінатор Т-1000, в Карпатах, до цього прям треба було дожити. І це ж не поодинокий приклад таких прям крутих історій. З іншого боку, мені зараз трохи гірко від того, що українське кіно з усією нашою великою потугою роздивилися аж зараз, коли зрештою країна просто спливає кров'ю. І тепер це виглядає, що нібито от ми такі нещасні і тому нас побачили, а не тому нас побачили, що ми такі круті. І мені від цього якось ніби трохи гірко. Може, дарма? Дарма, тому що це ми платимо, в принципі, за все, ми платимо кров'ю зараз, абсолютно, за все, що відбувається, і ми стоїмо своїм щитом просто з людських тіл і душ на захисті, власне, всього світу від цієї страшної агресії. Але процеси, які відбувалися з українським кіно, слід пам'ятати, що воно достатньо молоде для кіноіндустрії, щоб говорити про її вагу в світовій кіноіндустрії, або принаймні європейській кіноіндустрії, і за такі короткі терміни. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що в основному це було всупереч. Українське кіно розвивалося не завдяки, а всупереч, тому
тому що у нас була революція гідності, у нас була пандемія, у нас зараз війна, і тим не менше багато що відбувалось, і українські стрічки поступово, вони потребують часу. І часу на те, щоб дізнатись. Зараз, звичайно, інтерес підвищився, але я скажу так, що це не впливає, наприклад, на те, чи буде відібрано український фільм в головні конкурсні програми великих кінофестивалів. Можуть бути якісь спеціальні фокусні програми, можуть бути спеціальні покази, але на відбір як такий все ж таки вибирають на рівних, враховуючи художні якості і тему, і авторське бачення, і талант режисерів і сценаристів, і тоді ці стрічки там присутні. І ми дійсно досягли якогось такого моменту, коли ми можемо говорити про багато нових імен, можемо говорити про різноманітність жанрів, ми можемо говорити про те, що є вже якісь пізнавані актори, яких навіть за кордоном можуть вже пізнавати трошки і запрошувати в їхні проекти. Тому я думаю, що, звичайно, ми б хотіли, щоб це сталося в мирний час і просто завдяки тому, що це був би феномен українського кіно. Але ми маємо вже ту реальність, яка є, і ми маємо цю реальність використовувати зараз, в тому числі для того, щоб захищатись, в тому числі, щоб переконувати міжнародну аудиторію, ставати на нашу сторону, лобіювати інтереси України, надавати нам більше зброї, допомоги і так далі. І тут це є культурна дипломатія, тобто те, що власне така м'яка сила, яка використовується для цього, і яка діє набагато більш іноді точно, тому що це торкається людських душ, це людські історії, людські емоції. Історії про приїзд сюди голівудських зірок, таких видатних, по-різному видатних, але безумовно видатних, як Анджеліна Джолі або Шон Пен, приміром, сюди ж прям потягнулися, можна сказати, косяками зірки першої величини, і це дуже круто. Наскільки цей тренд збережеться? Чи знову-таки це таке збирання медіавершків, чи це тренд, який закріпиться і знову-таки дасть нам якісь додаткові ресурси? Ну, з ними всіма трошки різна історія. Шон Пен, в принципі, був в Україні, як я зрозуміла, до того його війна тут застала. Він вже знімав, власне, свій проект про війну ще з 14-го року. Цю історію розказувала, зовсім інше ракурс змінився. А що стосується Анджеліни Джолі або Джесіки Честейн, наприклад, то вони є амбасадорками, власне, міжнародних організацій. Це їхня безпосередня, скажімо, така суспільна діяльність бути в тих самих гарячих точках. Але, знову ж таки, вони побачили людей, вони дізналися більше про культуру, вони побачили, як виглядає наша земля, як виглядає наші міста. Вони почули побачили своїми очами, почули своїми вухами, власне, справжні, реальні історії того, що відбувається тут і відбувалося протягом останніх 9 місяців. Тому, звичайно, для них Україна з'явилась на їхній мапі світу за сумних обставин. І думаю, що такий тренд буде зберігатись, наскільки це може бути. Хоча, звичайно, ми б знову ж таки були б раді, якби вони приїздили зніматись в наших фільмах, а не з гуманітарними місіями. Це безумовно. Цікаві генези відбулися. От мені, наприклад, дуже прикметний кейс Міли Куніс, з якою були такі скандальні достатньо медіапрояви, коли вона там мало не в антисемітизмі звинувачувала своїх співвітчизників на Буковині. І тут раптом у неї, ну, я спробую бути таким з презумпцією позитиву, прокинулися почуття, і вона заявляє: «Я українка», ба більше, вони колосальні кошти збирають для України. Це ок? Чи що у неї прокинулись патріотичні почуття? Ну, що от на тлі того всього, що було. Знаєте ж, зараз такий присмак перевзування, він витає в повітрі, і дуже багато зради з цього можна, зради в лапках, прочитати.
Я розумію, про що ви, і так само маю такі періодичні відчуття, не від Міли Куніс, але, в принципі, від деяких людей. Але я думаю, що, знову ж таки, перебуваючи зараз в режимі саме виживання, в широкому сенсі цього слова і буквальному сенсі цього слова, все, що працює на перемогу, має працювати. Ну, якщо це тільки не росіяни, звичайно. Росіяни не можуть працювати на перемогу, боюсь, що... Ну, такі теж є, які перевзулися, звичайно, які розказують, що вони допомагають там і Україні, біженцями прям на ЗСУ донатять, але теж в цьому сумніваюся. Але якщо дійсно там рівень відомості Міли Куніс може зараз допомагати підтримувати українських людей, армію і все, на що вона збирає власне кошти, то це добре. Вона могла мати дійсно негативний досвід в Україні, ну, бо все ж таки люди різні і бувають по-різному реагують, і наші люди за кордоном теж можуть по-різному себе поводити. Тому тут це її особиста історія, але краще пізно, ніж ніколи, мабуть, в цьому випадку конкретному. Ну, таке десь моє ставлення. Ну, зрештою, тут в чому я точно з вами абсолютно солідарний, що все, що працює на перемогу, нехай працює на перемогу. Далі там, зрештою, оптика зміниться, перспектива, ну, буде якась дистанція для власне якогось аналізу. І от якраз про дистанцію я хотів далі і продовжити. Ви вже згадували сьогодні короткий метр «Ворожбит» і деякі фільми ще, які зняті за мотивами, знову ж таки, подій у Бучі, таке дуже швидке документальне осмислення. Я кожен раз, коли бачу такі штуки, починаючи з Майдану, коли там ще Майдан не погасло полум'я у лютому, а вже там два десятки книжок стояли на полицях, з одного боку, дуже круто, що така швидка рефлексія відбувається. З іншого боку, ну, великі історичні процеси потребують перспективи. Хотілося б почути з цього приводу вашу думку. Ну, що стосується документального кіно, звичайно, є таке, яке може існувати тут і зараз, і воно буде актуальне тут і зараз. Є документальне кіно, яке дійсно потребує часу, і треба прослідкувати якусь історію, героя, наприклад, і побачити це на відстані. Але точилось, можливо, ви чули, або глядачі так само чули про, власне, такий гучно заявлений проект «Буча», наприклад. Ну, так. І це ігрове кіно, і отут питання етичності, власне, роботи над цим проектом саме в такі стислі терміни, тому що там прямо обіцяно було, що от-от ми його будемо знімати. Насправді більшість адекватних кінематографістів вважають це абсолютно неетичним, тому що це рана, яка ще не те, що навіть не почала і близько загоюватись. Тобто це просто як туди ще взяти ніж, ставити і ще крутити там ним. Тому думаю, що це неетично. І це дійсно потребує часу, дистанції, рефлексії. Не зря фільми про різні війни, ігрові фільми, і навіть про ту саму 11 вересня, про трагедію, яка сталася в Америці, перший фільм з'явився, ну, 10 років так через 7, мені здається, ігровий на цю тему. Тому тут це дійсно внутрішнє якесь відчуття і етичність має спрацьовувати. Заборонити не можна, але навряд чи це можна якось заохочувати. Ну, зрештою, мені здається, що глядач проголосує, він завжди голосує ногами і гаманцем, навіть якщо це не дослівно ногами в кінотеатр, це може бути віртуально, з переглядами онлайн або що, і часто точно розставить на свої місця, але було цікаво почути вашу думку з приводу цього. Чи скоро поїдуть до нас, от ми говорили про Шона Пена, який вже знімав, чи скоро до нас поїдуть знімати кіно знову? Зараз була дуже цікава, я не лише про кіно ігрове, і навіть не лише про документальне, я про продакшн в широкому сенсі, тому що була ціла крута вервиця кейсів, коли у нас знімали дуже круті музиканти кліпи. І то не завжди такі, ну, з відтінком маніпулятивності, знову ж таки, щоб наклеїти туди кадрів із Бучі, Ірпеня і щось такого, а такі серйозні роботи в музичному відео в Царині. Чи поїдуть знову, чи відродиться цей потяг, чи небезпека поки що переважить?
Ви знаєте, я думаю, що тут треба думати в першу чергу власне про збереження власної кіноіндустрії, цієї екосистеми кіношної, щоб у нас були кінопрофесіонали, які зможуть надати відповідні послуги, які зможуть бути партнерами в цих історіях. І, власне, думати треба в першу чергу про те, як убезпечити те, щоб українська кіноіндустрія далі існувала, щоб були нові проекти, і люди просто не мігрували з професії, що зараз є конкретним очевидним трендом і зі зрозумілих причин. І тоді вже це підтягнеться. Тому що я не думаю, що наш шлях має бути таким, що ми маємо бути просто таким майданчиком, да, з сирйовим придатком, як то кажуть, де, власне, можна знімати. Це хороша додаткова історія в комерційному розвізі для існування кіноіндустрії будь-якої країни, особливо, якщо країна має різноманітні можливості, але для мене, наприклад, пріоритетнішим було б все ж таки підтримувати національну кіноіндустрію. Тут я з вами солідарний в тому розрізі, що, наприклад, дуже часто говорять про нашого національного виробника фільмотехніки, зрештою винахідника кранів, яким знімали «Аватар» і «Титанік». Ну, з одного боку, я дико пишаюся цим винахідником і його компанією, бо це дуже круто. З іншого боку, я хотів би, щоб у нас зняли «Аватар» і «Титанік». І там уже друге питання, якою технікою, в ідеалі ще й українською технікою. Це було б мега круто. Чи доживемо ми до фільмів такого рівня? Ну, я радше оптиміст, але, знову ж таки, цей оптимізм з гіркими нотками, тому що фільм на кшталт «Аватара» – це кошти, це величезна індустрія, це мільярдні вкладення, які треба десь взяти, чи, можливо, це в країні, яка воює, питання, ну, допіру риторичне. З іншого боку, все ж таки щось продовжує зніматися, щось продовжує продукуватися. Питання щодо якості цього щось. Чи існує вже все-таки у нас такий стандарт, нижче якого ніхто не піде? Ну, я думаю, що в розрізі творчості говорити про стандарти дуже складно. От, але я думаю, що є багато талантів, які підросли, які вже зняли свої перші дебютні фільми, і які вже деякі навіть зняли другі фільми і працюють над третім. Тому оце відчуття, що кіногалузь живе і працює і має багато історій. Ну, власне, той самий вже згаданий сьогодні конкурс від Netflix показав, що було більше 700 проєктів подано власне на те, щоб брати участь в цьому гранті. Це все ідеї, це все чиїсь історії, чиїсь таланти. Тому я думаю, що звичайно є ресурс і є власне ця база талантів, яка дозволяє, є відкритість світу теж, є розуміння контексту, є завдяки кінофестивалям, наприклад, надивленість, як то кажуть, різними фільмами. Тому я якраз дуже позитивно оцінюю те, що у нас в Україні відбувається і як у нас працюють. Дякую вам за цю розмову. Ми продовжимо її на Чорноморській ТРК. Це програма «На новому ґрунті». Не перемикайтесь. Отже, це Чорноморська ТРК і програма «На новому ґрунті». Ми продовжуємо розмову про те, як еволюціонує українське кіно під час, після повномасштабного вторгнення, що з ним сталося після 24 лютого. А сталося чимало, як ми з'ясували в першій частині нашої розмови з Юлією Сінкевич. І зараз з нами режисерка, засновниця та директорка етнографічного кінофестивалю «Око», культурна та громадська діячка Тетяна Станєва. Тетяно, вітаю. Вітаю вас, дуже рада чути, бачити колег і знайомі імена. Для мене дуже приємно знати, що вони продовжують працювати в цьому напрямку і на цьому полі. Ну, кожному своє робити, і зрештою кіно не зупиняється, попри ті колосальні складнощі, які насправді виникають. І зрештою, ти як людина, у якої фільм якраз зараз в процесі, то і хочеться запитати, ну і як зараз режисерці, у якої кіно в процесі знімального циклу і довкола війна? Дуже погано.
Тому що от ми планували другий знімальний період вже зробити в жовтні, але відмінили, трошки посунули на грудень, сподіваючись, що ситуація поліпшиться і ми зможемо приступити, тому що хтось випав з команди, героїні не дуже добре себе почувають, бо їх чоловіки вкинули під Херсон і вони просто емоційно не можуть зараз нічого видати. Хоча я дуже просила, ну дуже хочеться. Я розумію ту оцю моральну межу, да, ну і хочеться і трушні такі емоції відзняти, коли реально вони переживають, але ти розумієш, що ти все ж втручаєшся в особистий простір. І ну, ми вирішили всією командою, що зараз певно ми не будемо силувати, бо ну дійсно важко фізично, емоційно їм зараз не до цього, на цілий день плачуть, їм погано і фізично, і вирішили трошки посунути на грудень. І у нас, на жаль, з Болградського 88-го батальйону дуже багато загиблих під Херсоном, і майже щодня похорони в Болграді. І тому ну, це ми це зупинили трошки, тим паче, що зараз у нас ми готуємося активно до третьої едиції кінофестивалю. Про фестиваль поговоримо окремо. Давай розкажемо нашим глядачам, бо вони, здається, почуваються трохи заскоченими. Про що ж власне кіно? Кіно називається «Вона». /she. І наскільки я пам'ятаю, там три героїні, чоловіки, яких воюють на війні. Розкажи, будь ласка, докладніше. Так, це по суті такий собі щоденник дружин військових, як вони живуть в биту, в тилу, як вони намагаються захистити оцей фронт. І насправді вони реальні героїні, тому що емоційно на собі це все вивести дуже важко. В них усіх є мрії, які вони озвучили. І от зараз ми спостерігаємо за тим, як закінчиться війна, чи буде на то воля Господня, щоб їх мрії здійснилися. І, ну, власне, от ми перший період знімальний так і запланували, щоб був літній період року, потім якби що було видно по сценарному плану, що змінюються пори року, а війна триває, і як змінюється їх стан емоційний, як змінюється вся ситуація. Наприклад, один з другорядних героїв, скажімо так, це побратим нашого чоловіка, нашої героїні, він загинув. Костя. А ми в першому знімальному періоді знімали його весілля. Тобто його побрати. Да, це жахливо. Я вам не можу. Це страхіття, яке складно перенести. Та з вами були на зв'язку якраз, коли були на їх весіллі і знімали. І нас було всього лише знімальна команда і вони, і їх оця пара друзів. Тобто більше нікого не було на їх весіллі. Ви собі не уявляєте, яка це щира дитина, яка... Ну, там є такий епізод, який ми відзняли, коли він каже своєму побратиму: нічого, ми їх всіх переможемо, Путін здохне, Україна переможе. І, власне, от заради от тих от висловлювань, які задокументовані, ми просто мусимо перемогти. Заради оцих хлопців, які про це вірили і загинули за цю віру. Це дуже важко. Я досі не можу усвідомити, що він помер. Я була, на жаль, за кордоном і не могла бути на похороні. Була в Болгарії в цей момент, але... Ну, я не можу прийти до тями. Я собі не уявляю, як це важко для побратимів, для наших героїні. Тому ми трошки призупинили, ну, на грудень перенесли. Взагалі, ідея цього фільму, очевидно, що вона така воєнна і війною народжена, але чи існувала вона в якомусь вигляді до 24 лютого? Чи це твоя вже така відрухова реакція саме на повномасштабне вторгнення? Це абсолютно військовий, воєнний час народжена ідея. Після 24-го ці дівчата, ці троє дівчат абсолютно з різних регіонів, різні за віком, за етнічним походженням. Вони за станом сімейним, да, хтось там більший досвід має як дружина, хтось менший, дружина військового, прошу зуважити. Хтось тільки-тільки-тільки одружився і мріє народити дитину, як повернеться її чоловік. Вони їх об'єднав Болград, болградська частина, якщо бути точнішим, і волонтерська діяльність. Багато саме дружин військових або родини військових займаються волонтерством і збирають. Спершу це починалося так: передати нашому бригаду щось там, солоденьке, їжу, ліки, там медикаменти, щось з власних таких приватних потреб. Але потім це переросло в більш масштабно. Вони почали робити ярмарок, збирати кошти вже на
дрони, на якісь такі вже потужніші, але запити саме їхньої бригади. І це робити в Болграді. Тобто це окрім того, що збирають кошти, вони ще й роблять таку дуже патріотичну хвилю, запускають. Наприклад, там одна з дружин також запровадила клуб солодкої мови. Тобто українську вчать, люди приходять безкоштовно. Ну, що для Болграда, хто був в Болграді, і, власне, ти, Романе, був, ти знаєш, наскільки, ну, була маленька частка україномовних людей, зараз їх набагато більше. Це фантастична, до речі, історія з мовою і взагалі з тим регіоном. Якщо хтось ще не зауважив, то Тетяна Станєва, вона родом з Бесарабії. Це Одещина, це західний край Одеської області, край, мені здається, дуже багатьма ще досі недоусвідомлений. Для мене особисто до того моменту, доки я не приїхав в Болград колись на другий кінофестиваль «Око», Одещина закінчувалася десь в районі Білгорода-Дністровського. А там ще тако 250 кілометрів землі. Отак їдеш на захід, і там нескінченна кількість красот, ресурсів, людей, України, власне, яка простягається туди далеко на захід. І от там, на західній околиці, зараз знаходиться наша гостя в своєму селі Криничне в Бесарабії. І саме з тим краєм зараз в твоїй особі ми, в мене таке відчуття, і ведемо мову. Кілька слів про фестиваль, перш ніж ми повернемося, власне, до кіновиробництва, бо ми сьогодні рясно згадуємо кінофестиваль «Око», його третя едиція зараз відбудеться в Польщі. Знову ж таки, з Юлією Сінкевич ми вже говорили про те, що фестивалі в екзилі – це, ну, очевидно, одна із форм неуникненних для того, щоб фестивальне життя продовжувалося. Але як тобі особисто, як засновниці фестивалю, дався цей досвід переносу фестивалю на інший ґрунт, взагалі в іншу державу? Я мушу сказати ось що. Ми народилися в рік пандемії. Як ти думаєш? Чи ми чогось боїмося взагалі? Перший рік у нас був взагалі онлайн. Тобто ми з самого першого разу мусили прилаштовуватися до якоїсь форми, не запланованої нами так, як це мало би бути. І вже третю едицію ми проводимо не так, як ми планували. Тобто вже три рази ми прилаштовуємося, але, ну, абсолютно не так, як це було задумано з самого початку. Тобто цей фестиваль має бути тижневий в Болграді, в Бесарабії. Перший раз ми провели його онлайн, другий за браку фінансів ми провели його всього лише три дні офлайн, решта онлайн, але хоча б вдома, хоча б вже фізично ми змогли все зробити. І третій раз зараз повномасштабний, тобто повністю цілий тиждень з усіма приїздами режисерів. У нас майже всі режисери з Стрічок приїдуть. Там з різних куточків планети. Це просто, ну, фантастично. Клас. Це нам Польща. Але він буде в Польщі. І я хочу сказати, я не знаю, чи існує ще більш такий багатостраждальніший фестиваль за наш, але і набагато стільки благословінь, я не знаю, чи хтось має. Тому що ми не могли навіть мріяти на третій раз провестись фестиваль разом з таким досвідченим фестивалем, як «Камера Імаж», який подав нам руку, все, що стосується Польщі, вони покрили. Окрім того, що це і фінансова підтримка для нас, це фізична можливість провести, в принципі, і також перейняти досвід. Для нас це дуже важливо. Тобто ми своїми очима побачимо, а як це насправді там тиждень провести нормального кінофестивалю, як ми це планували в Болграді. І сподіваємося, що у нас в Польщі буде нагода просто всіх запросити. А як сталася Польща? Це те, що це щось згори, тому що от ми буквально вчора з командою це згадували. Наша програмна директорка Оленка Рубашевська, вона двічі тікає вже від російського окупанта. Перший раз з Донецька, а потім вона умудрилася купити квартиру в Бучі. І коли снаряд вже вдруге потрапив в її дім, і вона тікала від цього в Польщі, опинившись, тобто вона абсолютно не знала, де вона буде, вона не мала куди вже повернутися, і вона почала шукати там роботу. Звісно, що серед своїх кіношних зв'язків ми відразу зорієнтувалися, і вона зорієнтувалася, і одна з умов її роботи, допомоги «Камери Імідж» як член тої команди, це було якраз те, щоб вони запросили «Око». І Польща дуже швидко зреагувала, дуже швидко на це погодилися, за що ми їм дуже дякуємо. І насправді, ну, це просто фантастично. Я коли бачу наші афіші в Польщі по всьому Торуню розклеєні, ну це просто. Як польська публіка, як взагалі закордонна публіка, і, зокрема, польська, зараз бачить
наше кіно. Очевидно, що оптика сприйняття змінилася. Яка вона зараз? Наш кінофестиваль має ще один підпроект, який зараз діє як культурна дипломатія. І після, тобто, ми його задумували в цьому році, але після війни це просто, ну, ми мусили це робити. Тобто, вони так, от все було в руках вже готово, тому що ми думали це просто робити, як око подорожує. І перший таку спецпоказ ми зробили в Болгарії, звісно, тому що в мене там зв'язки, друзі, фінансово вони допомогли цьому статися в травні місяці. А зараз, після польського кінофестивалю, ми з підпроєктом «Око подорожує» поїдемо відразу запрошені до Фінляндії, там два сеанси українських фільмів покажемо, один повнометражний, один короткометражний, тобто в врешті-решт, у нас 4 фільми там будуть показані. Також після того ми відразу їдемо в Болгарію. Це 25, 26, 27 листопада. І після того, як ми покажемо там українські фільми, вже інші, не ті, що були в травні, ми приїдемо в Болград і привеземо також декілька українських фільмів і переможців. Покажемо Болграду вже для місцевих, для гостей, для переселенців, які внутрішньо, ну, переселені, тобто для без гостей там таких запрошених, а які там живуть. Для людей ми покажемо, ну, вже батьківщині привеземо переможців. А в Болгарії, наприклад, і Фінляндії, і оці спецпокази українського кіно, я вже можу з досвіду сказати, як це сприймають. Документальні стрічки зараз про наші болючі точки сприймаються як привід поговорити про Україну. І дуже багато людей приходить. Будинок кіно в Болгарії, наприклад, не знав стільки гостей, коли ми робили. Вони в цьому, ну, чесно, відверто зізналися. І це при тому всьому, що ми дуже маленьку рекламу робили, тобто у нас не було прям таких масштабних. Дуже багато наших людей за кордоном, для яких це привід доторкнутися до батьківщини. Дуже всі плакали, ми намагалися робити зв'язок із режисером. І коли, знаєте, вони сидять в Болгарії і запрошують болгар друзів там, які, ну, які допомагають українцям нашим, то і коли вони бачать, що режисер, з яким ми зв'язуємося, він військовий, він просто з передової нам доповідає, чи там інші двоє режисерок сидять в коридорі, тому що зараз сирени, і вони не можуть, ну, якби, це все, розумієте, просто от так, от вже коли це особиста чиясь історія, коли це показано у фільмі, задокументовано, вже ніхто не може сказати, що це неправда. І, власне, от зараз, наприклад, в Болгарію ми веземо і стрічки про Голодомор, і про Чорнобиль, і про війну, яка триває, фільм «Терикони», яка триває з 2014-го на Донбасі, і вже є у нас короткий метр, фільм «Своє», про... мені важко ще дивитися такі фільми, я дуже важко його дивилася, але, ну, ми мусимо про це говорити, а вони мусять відкрити очі на, ну, на правду і подивитися. Ми мусимо їм відкрити ці очі. Багато хто заблукав в правді, так чи це, чи не так, про Україну, а що, особливо в Болгарії, там дуже розділене суспільство. А це привід побачити на власні очі, привід поговорити про це. Привід побачити. Оцей особистий контакт, мені здається, це чи не найдорожче, що може дати кіно і що може дати, власне, кінофестиваль. Тому що довкола показу ще виникає, ну, ця атмосфера емоційного контакту і атмосфера довіри. І це, напевне, ну, такий собі приз за контрпропаганду мав би бути виданий кінофестивалю «Око», якби такий існував. При цьому всьому, як сьогодні почувається кіноспільнота? Мені здається, що, ну, хтось пішов з професії, кажуть про те, що міграція з індустрії зараз існує, і це біда. А ті, хто попри все залишаються, вони залишаються чому? Ну, команда «Ока» залишається, бо ми ненормальні. Я думаю, що всі в кіно – це абсолютно нездорові люди, це ненормальні люди. Але для нас це і психотерапія. От знову ж, ну, скажу, от ми вчора буквально згадували, як це починалося, і дякували один одному у нас в команді, що ми один в одного є, і що у нас є око.
тому що для нас це психотерапія. Ми самого 24-го, самого першого дня ми почали, перевели на рельси інформування, ми там перекладали англійською для нашої кіноспільноти, для медійщиків, ну, всі, хто нас за нами слідкує, ми давали свої матеріали, ми записували свої власні інтерв'ю, як ми, ну, тобто ось ми, реальні люди, які ось даємо, і нас там зв'язували з іншими медіа в Європі. Я не думаю, що всі через це пройшли, але для нас тоді, особливо в той момент, і потім це був спосіб не зійти з розуму і займатися улюбленою справою. Ми це дуже любимо просто. Ми фанатично дуже любимо. А хіба можна питати, чи хіба можна кидати те, що ти любиш? Ну, можна, але ну ти собі сам. Я знаю точно, я вже через це проходила, я не зможу собі простити це. Але знаю також і інших колег, які пішли з сфери і які працюють, наприклад, там в Фінляндії в будівництві, в готелях вони працюють прибиральницями, потім там за старими, за літніми людьми доглядають, якщо це дівчата. Це жахливо насправді, тому що роки професіоналізму, які вони, ну, досвіду, який вони здобували тут в Україні, він просто зараз викинутий нас в сміття і дуже рідко хто може взагалі знімати. Ну, просто от навіть оцей фільм «Вона», який ми робимо зараз, це майже на голому ентузіазмі, але на перший період зйомок ми робили краудфандинг, і я можу сказати, на військові потреби дуже важко збирати, але на культуру це просто неймовірно важко збирати. І мені за другим разом, от зараз ми хотіли би також, ну, щось десь брати кошти, я намагаюся там шукати якісь гранти і так далі, їх дуже обмаль, і ти зневірюєшся, але кинути другий раз краудфандинг кліч, я не можу, мені морально, ну, от совість не дає, тому що я розумію, що є потреби більш нагальніші. І я сама доначу на армію багато. Все, що там, ну, є, я намагаюся кидати, в мене всі друзі займаються волонтерством майже просто, і я не встигаю кидати. Тому я не знаю, як морально правильно і вижити сфері, і нам вижити всім культурним діячам і режисерам. І музикантам, це ж не тільки про кіно, так? Це взагалі вся сфера культури. І при тому всьому залишитися вірним собі. А ще з іншого боку, наш міністр культури каже, грошей нема, шукайте гроші десь там, і їх не буде. І ми всі адекватно всі розуміємо, що наступного року на культуру також не буде грошей, навіть якщо війна завтра кінчиться. Ну, хоча в цьому місці я завжди згадую фразу Вінстона Черчилля, який теж під час війни, підписуючи бюджет, подивився видатки на культуру і спитав, а за що ми тоді воюємо, якщо у нас немає культури? І це велика суперечність, яку, очевидно, треба зараз вирішувати не нам тут з тобою в цій розмові, хоча ми її принаймні актуалізуємо зараз. Десь у вищих кабінетах чи на рівні міжнародного співробітництва, якщо нас донатять міжнародні партнери колосальними сумами на оборону, на підтримку взагалі життєздатності економіки, то, ну, принаймні, грантові програми на культуру теж існують. Їх реально мало, за моїм сприйняттям, порівняно з тією кількістю спроможних видати якісний, крутий продукт людей, які тут. Чи має держава брати на себе функцію такого хаба-розподільника? Не впевнений, можливо, найдійніше все-таки працювати на особистих контактах. Хотілося почути, що ти з цього приводу думаєш, тому що, ну, нетфліксовський останній конкурс, ну, біда. З одного боку, круті проекти отримали фінансування, з іншого боку, стільки людей не отримало його, що, ну, сказати, що це скандал, нічого не сказати. У нас на мерчі, на сумках цього року написано так: «Твоя культура, твоя зброя». І це там, це той лозунг, це те, що ми сповідуємо, команда кінофестивалю «Око». Ми цю місію несемо у світ, тому що ми культурологічний фестиваль. Ми показуємо стрічки про життя і побут народів, про те, як вони зберігаються, про те, як вони еволюціонують, про те, з якими проблемами вони стикаються, кожен народ. Ну, власне, про життя народів, про це ж і культура, правда? І коли ми говоримо так, ми усюди про це кажемо, що культура – це те, чим ми воюємо, і культура – це те, заради чого ми воюємо. Заради збереження своєї ідентичності, заради збереження своєї культури, мови і все, що, ну, включає. І тому для мене, я вважаю, що
Це важливіше за будь-які танки. І до бою вступають танки тільки тоді, коли культура вже і цей інструмент, і ця зброя вичерпана, або коли її бракує. І от, наприклад, в тих регіонах, де її ну дуже бракувало у нас в Україні, там якраз зараз воюють танки. Де не було використано культуру правильно з точки зору інформаційної політики і не було проведено належної інформаційної такої спротиву російській пропаганді і просто була проведена правильна пропаганда наша. І от такі окремі якісь ініціативи, які були до того, от ми просто стикаємося з результатами того, що було відсутнє. І ми продовжуємо не робити цього. Я, можливо, скажу непопулярну річ. Да, зараз найважливіше вижити. Правда. Це правда. Ну, дійсно, це беззаперечно. Я кажу, я сама доначу на армію. Але, за наприклад, коштовність, оскільки коштує один танк, який там, можливо, завтра буде... знищений, так? Це могли би бути декілька культурних проєктів, які би звершили набагато більше культурної дипломатії, і яка б'є просто в голову, як контрольний, розумієте, просто в голову і в серце. Чому? Я це дуже відверто бачу на суспільстві в Болгарії, наприклад. Росія там не жаліла грошей абсолютно на засилля просто російської культури і російської присутності там. І один болгарин, середньостатистичний. Коли щось отаке стається, то він, звісно, що відчуває Росію більш рідною собі, бо він про Україну знає нуль. Просто нуль. Зараз починають там вишукувати, шукати там такі ті, що співчувають, там зрозуміло, що всі адекватні люди не можуть стати на бік Росії, але все рівно є багато отруєних, які кажуть, а ну то Америка просто влізла там, а Росія насправді не винувата. Щоб ви розуміли, в Болгарії отут руський пам'ятник, отам руська церква, потім церква Невського, потім проспект Москва чи Московський, чи як він називається, потім пам'ятник руський, потім пам'ятник радянським солдатам, тут ресторан «Руський Арбат», там мережа магазинів русських «Березка». Розумієте? І ну, тобто це заасфальтовано брендом російським просто до неможливості, судячи з того, що ти зараз кажеш. Слухай, але я в цьому місці не можу не спитати про твою дипломатичну місію особисто. Я знаю, що зараз підготовлений такий собі лист українських болгар. До кого він адресований? Я так розумію, що до болгарського народу чи до болгарського політикуму? Що це за ініціатива? До болгарського керівництва, до уряду. Таке розуміння у них, як трикутник влади. Це президент, це кабінет міністрів по-нашому і це Верховна Рада, тобто парламент. Ми спеціально не звертаємось до народу Болгарії, бо народ Болгарії відкрив свої двері і запустив людей, і допомагають, і досі дуже багато допомагають. Тобто з цим взагалі з нормальними, звичайними людьми проблем немає. Але окрім засилля культури і пропаганди, Росія там розвинула дуже велику мережу агентів. Я це кажу з повною відповідальністю, тому що там є навіть такий політик, якого називають Копейкін. Да? Всі знають, що він на зарплаті у Москви. Це щось на кшталт того, що у нас було з ОПЗЖ, можливо, от щось таке є в політикуму там, які лобіюють інтереси Росії. І коли сталася ця, ну і всі за бесарабськими болгарами, які включають і українських болгар, і Молдову, а нас туди під одну гребінку, я це зараз розмежовую дуже, і в листі ми це розмежували. Давайте будемо говорити про українських болгар окремо і про молдовських болгар окремо. Як мінімум, це неправильно так об'єднувати зараз, особливо в цей політичний, ну, в цьому стані. І відразу почали маніпулювати ці політики нашими заявками. Тобто говорити від нашого імені замість нас і розказувати ніби, що українські болгари чекають Путіна і вони взагалі дуже русофільні. І взагалі ми мусимо бути нейтральними, тому Болгарії не давати зброю Україні, тому що українські фашисти і нацисти вб'ють наших болгар, які там знаходяться. А в Україні, між іншим, знаходиться більше 200 тисяч щільно поселених болгарських сіл, ну, людей в селах, які щільно населені в Бесарабі, тобто на півдні в Одещині. І виходить, що
замість нас говорять, ну, нас це обурило, нас це ображає. Я декілька разів в прямих ефірах, там як я підключилася як журналіст, як кореспондент до центрального телебачення доповідати про війну. Я стала таким собі обличчям війни для Болгарії, тому що я постійно доповідала прямі ефіри і включення. Я намагалася донести сенси. Ті, які ми живемо зараз, ми. І про те, що кажучи такі речі, ви плюєте в пам'ять наших героїв, які болгари, які загинули вже гинуть там зараз, і є на фронті, захищають свою свободу України, тому що Україна їх дім. Я усюди намагаюся донести, що, і це в листі написано, що нас два коріння в серці, ми назавжди будемо такими, але у нас один дім, і цей дім – це Україна. І ми просимо, власне, там в листі, ми написали, це був колективний лист, тобто спершу там я написала текст, потім ми правили це, багато людей долучилися, і потім ми почали збирати підписи в мережі, в соцмережі, і я була здивована і шокована, як багато людей, як швидко люди відкликнулись і почали підписувати цей лист і просити, поставте їм моє ім'я, поставте їм моє ім'я. А скільки зараз підписів під цим листом? Зараз вже більше 800. І ми подали, і зараз буквально сьогодні йдуть перемовини для того, щоб зачитати його от саме в парламенті, тому що на днях має прийматися рішення щодо надання зброї Україні. А там ми просимо декілька речей. По-перше, щоб Болгарія зайняла чітку позицію, що нейтралізм, нейтральність, про яку вони сповідують, вона нас, українських болгар, вбиває, якщо вони переживають за своїх людей, які однакової крові, то хай допоможуть. Потім ми просимо не говорити від нашого імені, ми просимо зупинити оце засилля російської пропаганди, яка лунає на усіх телеканалах, просто безпардонно лунає. Я не знаю, яким чином це можливо зупинити, але ми це просимо. І одне з прохань – це надати зброю Україні для того, щоб ми захистилися. Саме найбільша проблема в тому, що зараз і в Болгарії така політична криза, і вони самі не можуть вже четверті вибори робили для того, щоб сформувати уряд, і вони ніяк не можуть його сформувати. Президент, який в служебному, тобто тимчасовому уряді, він керує цим урядом, то він є проросійським. Це, власне, його висказування, що треба бути нейтральним, аби нас Україна не втягнула в війну. Ми мусимо триматися осторонь, ми не хочемо бути у війні. Такі от обережні висловлювання. А ще оце лідер партії від Відродження, оцей Копейкін, він просто відкрито брехню несе і відкрито просто антиукраїнські настрої там в парламенті вимовляє. І саме страшне, що його призначили зараз головою комітету «Болгар за кордоном». І це для нас просто, це зараз петицію всі підписують для того, щоб його зняли. Я не знаю, ви розумієте, просто мені здається, що я живу в якомусь кривому дзеркалі. Тобто те, проти чого ми боремось, воно просто, воно сильніше за нас в моменті. Тобто ми дали лист, через два дні призначили Копейкіна. Це якийсь сюр, просто сюр. І мені цікаво, чи дасть він, щоб цей лист був зачитаний в парламенті. Мені дуже цікаво. Якщо не дасть, очевидно, треба шукати якісь альтернативні шляхи донесення вашої позиції, тому що дійсно Болгарія зараз, судячи з того, що кажуть міжнародні оглядачі, переживає такий собі ренесанс проросійського крила, і дійсно складна внутрішньополітична криза. Четверті вибори – це промовисто, це говорить, зрештою, саме за себе. Я бажаю тобі успіху всякого, будь-якого, якнайбільшого в твоїй дипломатичній і культурній роботі, а повертаючись до, зрештою, кіна. Якщо ми подивимося на наступний рік, ти сказала, що, очевидно, держава не матиме грошей на культуру, не матиме грошей на кіно. Які інші механізми ми зможемо задіяти? Дуже гарне питання, дуже тобі дякую за нього, тому що до мене зверталися і інші колеги, питаючи, вони бачать, що ми активні, вона, а звідки ти береш гроші, а підкажи, а як ви там це робиш і так далі. Насправді, я взагалі не знаю, як це відбувається, але коли ти дуже сильно чогось хочеш,
якось знаходяться інструменти, можливо, так би я відповіла, якщо загально. А якщо вже ну так детальніше, то ну, наприклад, в Болгарії в мене багато друзів. Я намагаюся там залучити приватне спонсорство, тобто це там, наприклад, діджитал компанія Netpeak, яка насправді українська, але там працюють якраз українські болгари, які відкрили філію в Болгарії. Тобто, звісно, що вони дуже зацікавлені в тому, щоб підтримати українську культуру, щоб вона була там присутня. Зараз світ відкритий до України. Все, що ми можемо шукати, це може бути тільки в світі або в Європі. Потім я намагаюся, ну, наприклад, шукати якісь гранти партнерів за кордоном. Наприклад, в Фінляндії це також громадська організація, яка ну, спартнерилася з нами, і вони запросили нас також на зробити такий показ українських фільмів, і вони все самі зробили взагалі. Тобто вони ні нам не давали коштів, але вони все зробили самі. Тобто і купили квитки, і турбуються про розселення, і ну, хоча ми там буквально на пару днів, але сам факт, і рекламу, і кінотеатри домовлялися. Нас немає там, ми навіть фізично там не можемо бути до показу. Ну, поклалися на колег відкрить. І я знаю, що на чому я кажу шукати там, тому що я знаю, наприклад, в Фінляндії дуже багато дають коштів, держава дає кошти на підтримку української каузи. Да? От, ну, тобто, неважливо, чи це там якась допомога така, чи це культура. І так само в Польщі, наприклад, чому вони протягнули нам руку? Тому що ну, було фінансування, це не малі гроші, давайте відверто. Да? Це не малі гроші, запросити режисерів з усього світу, розмістити їх. І, ну, це... Але це робить і контролює повністю Польща. Також ну, ми маємо просто гроші від болгарського МЗС, грант, який був минулого року. Ми його виграли, але ми виграли його. Це така програма допомога розвитку, це часткове фінансування, але проєкту в Болграді. І зараз у нас отаке, тому що це не якесь будівництво якоїсь школи, наприклад, та, що там легко просто або призупинити, або терміни відкласти, і якби ну із-за загрози війни, із-за там ризиків. А це трошки інше, тобто це треба провести. І фізично ми не можемо провести це в Болграді, тому ми зараз з партнерами це там обговорюємо, як це краще зробити, міняємо бюджети. Ну важко, тобто це те, що ми з цього боку. Але мені здається, знаєш, що найголовніший рецепт і виживання, і успіху, і розвитку – це оця енергія і, даруй мені за банальність, можливо, те полум'я в серці, яке ти зараз от уособлюєш, фактично зараз знаходячись далеко, не в студії, але я прямо це фізично відчуваю і я дякую тобі за цю розмову і дякую за все, що ти робиш. Тетяна Станєва, засновниця етнографічного кінофестивалю «Око», була з нами у програмі «На новому ґрунті» на Чорноморській ТРК. Дякую, ми повернемось.